Важливо турбуватись не тільки про фізичне здоров'я, а й про ментальне. Що б запитали містяни на безкоштовному сеансі у психолога, дізнаємось. Саме перше, як справлятися з емоціями дитини? Напевно, як прожити щасливе життя і не задумуватись так над якимись маленькими проблемами, які, в принципі, з якого життя і складається, і через що ми дуже часто не замічаємо, як воно проходить повз нас. Як боротися із власним внутрішнім, можливо, якимось переживанням, як сприймати, навчитись правильно сприймати те, що ми читаємо в новинах, тих самих, те, що ми чуємо, як це все не сприймати близько до серця і не перейматися речами, які насправді набагато простіші, чим нам про них розказують. Як справлятися в теперішній ситуації в країні з своїми емоціями і як допомогти в першу чергу дітям, напевно, що справитися зі своїми емоціями, з обстрілами, з тривогами і всім решта? Де сили брати? Не знаю. За що чіплятися, за що триматися? Ну, бо важко. Ми робимо вигляд, що все гаразд, правда? Кожен з нас. Але в кожного своє пекло особисте. Як себе поводити в таких стресових ситуаціях зараз, в теперішньому часі, коли йде війна?